На акцію протесту до Хмельницької міської ради сьогодні вийшли мешканці мікрорайону «Виставка». Показується, що в нас на Заріччі, на виставці 129 домів бере на обслуговування приватна компанія «Домком». В неї тут ні виробничої бази, ні робітників немає. Це лохотрон, що нас, вважає, як здали в рабство 120 будинків. Почали люди збиратися і всі за, щоб нас обслуговував в дальнішому ця компанія «Заріччя». За результатами конкурсу, на якому міське управління житлово-комунального господарства визначало управляючі компанії для хмельницьких будинків, ТОВ «Домком Хмельницький» обслуговуватиме 9 гуртожитків та багатоповерхівки, якими раніше опікувалась управляюча муніципальна компанія «Заріччя». Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, ну просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію, тому ми виграли. По всьому лоту ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя». За словами начальника управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, компанія «Домком» не матиме права змінювати тариф на комунальні послуги впродовж року. Зайшла компанія з ціною на 15-20% нижчою, ніж подали ЖЕКи. Ціна може змінюватися виключно за згодою двох сторін. Ті спекуляції про те, що завтра буде 8-10, там 20 гривень, абсолютно спекулятивні. Компанія заходить на рік. Якщо у міської ради будуть претензії до надання послуг цієї компанії, то більше вона продовжуватись не буде. В будь-який момент міська рада за ненадання послуги також може через суд розірвати ці договори. Ну і окрім того, якщо мешканці і навіть зараз беруть протоколи з визначення управителя іншої компанії, то ця компанія у них буде управителем. На лот номер 6 пішов «Домком» і на лот номер 7 пішов «Домком». Це Озерна. На Озерній він програв, бо дав більший тариф, а на виставці виграв, бо дав менший тариф. Як він його знав, можна тільки здогадуватись. Зараз наразі тільки просто обіцянки. Якщо мерія зараз на чолі з мером виступить гарантом того, що мешканці будуть задоволені своїми послугами, що їх не обмануть, що їм не буде так, як раніше колись. Вони заходять зараз з тарифом 3,70, а через місяць вони собі додають якісь додаткові послуги. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.